Пенсіонери, інваліди, молодь, чимало закарпатців прийшли на зустріч із народним депутатом Робертом Горватом. Говорили про наболіле. Були на Теркасі, тут Теркасі трошки. Забрали. І до сих пір нічого немає. От, якщо б були, мені повернули мої гроші, я б до вас не йшла, наприклад. Що ви думаєте по цьому питанню? Ці кошти ніхто ніколи не поверне, вони, скажімо так, вкрадені. Мені це неприємно говорити, але я вам говорю правду. Обговорили ситуацію в країні, підняли питання мізерних пенсій, зарплат як наслідок трудової міграції та рівня життя. Люди обурені високими доходами посадовців, попри те, що більшість пересічних громадян ледве за комуналку сплачують. 73 мільярди доларів сьогодні зовнішній борг України, хто не знає. І за ці 73 мільярди доларів, які набрали не ми, а набрали до нас, ми зараз платимо третю частину бюджету відсотків і тіла, які ми могли би пустити там на інші речі. Тому, коли нас звинувачують, що ми беремо сьогодні виключно на обслуговування цього боргу. Вони ж нам дали, ми це взяли, їм віддали. Можемо віддати зовнішній борг лише тоді, коли запрацює українська економіка. Роберт Горват вважає, треба забезпечити умови в країні для підвищення рівня народжуваності, аби зменшити навантаження на одного працездатного. Зачепили присутні проблеми водопостачання, інфраструктури тощо. Транспорт. Всі автобуси області, розумієте, особливо нашого району, старьо, розбито, шофера, хам, я скажу, хами, розбиті. І все плачуть, що ні гроші немає, не ремонтують машини. Машини розбиті, те голод не проходять, набивають автобуси повні. Законопроект урядовий в Раді лежить. І він десь на часі. Думаю, що найближчим часом техосмотр в Україні буде введений. Але він буде не такий, як був в Радянському Союзі, а будуть ліцензовані професійні, от як в Словакії, ці техстанції, і ти проходиш за гроші техосмотр, ну, певна там, не знаю, 20 євро, 30 євро, приблизно така. Але без цього техосмотра чи маршрутка, чи автобус не зможе вийти на рейс. Дали слово на зустрічі пільговикам, що скаржилися на систематичне порушення їхніх прав. Як то люди були дітьми війни? Їм платили якийсь нещасом 25% там, за якийсь кубок там газ. Потім раз Кройсман з легкої руки за цілий рік, із прошлого октября, за цілий рік люди зняв. В автоперевізчиків зняти пільги з усіх, що ми заробили законно, я від вас виступаю. Ми вивчимо питання і якщо є порушення, ми подаємо депутатські запити, нехай люди реагують. Потребують підтримки і соціально вразливі категорії населення, зокрема люди з інвалідністю. Дякуючи вам, з мертвої точки перший крок ми зробили до вирішення питання працевлаштування людей з інвалідністю. А другий крок би мав бути, щоб це було вкладено в закон. Ми вибрали міжнародний проєкт на покращення медичної реабілітації, соціально-психологічної, трудової на 2 роки. Будемо мати фінансування незалежне, маємо підтримку з обласної ради, але є дуже багато питань, які будуть стосуватися співфінансування. Я готовий лобіювати, буду допомагати. Зачепили й проблему стану автошляхів краю, адже їхнє відновлення на часі. Один із напрямів роботи Роберта Горвата – покращення дорожньої інфраструктури Закарпаття. У 2016-му депутат долучився до створення дорожнього фонду, із якого у 2018-му на ремонти доріг місцевого значення виділили 218 мільйонів гривень, а на державні дороги – понад 430 мільйонів. Так, унаслідок відновлення 16 кілометрів автошляху Чоп-Велика Добронь вартістю 150 мільйонів гривень, відстань до Мукачева можна подолати на 22 кілометри швидше. А до того їздити тут було справжнім випробуванням для водіїв. Ужас! Дивіться! Також на дороги М-23 Вилок-Велика Копання та Н-13 Львів-Самбір Ужгород виділили по 200 мільйонів та 240 мільйонів відповідно. У планах народного обранця продовжувати відновлення автошляхів. В цьому році понад 400 мільйонів гривень ми пролобіювали на капітальні ремонти доріг. На моєму окрузі це Чоп-Мукачево. Зараз у нас в планах Ужок-Ужгород дорога, в планах Свалявський напрямок, перевал.
І там частково ми почали робити, але не доробили. Будемо робити цього року. Народний депутат розповів і про законотворчу діяльність. Актуальні для Закарпаття закони на підтримку виноробства. Так, Роберт Горват ініціював два закони. Один стосовно скасування ліцензії, інший – спростив процедуру отримання ліцензії на виноробство до місяця. Також долучився до внесення змін у податковий кодекс, що дозволили малим виноробам бути платниками єдиного податку четвертої групи. Варто додати, зміни вступили у силу з 1 січня 2019 року, і тепер закарпатські та інші винороби можуть працювати за спрощеними податковими нормами. Стосовно закону про євробляхи, я рахую, що податки треба платити, і ПДВ, і акциз, і мито, яке у нас є в договорі із Світовою організацією торгівлі, ми не можемо його відмінити, так само ніхто не відмінить НДС. Але я не був автором цього закону, ще раз повторюю, я голосував за нього, тому що я домовився про пільговий період, і я далі борюся за нього. Можливо, там закон не зовсім ідеальний, але ми не можемо в нашій країні зробити так, щоб їздили авто з іноземною реєстрацією і податки платилися десь за кордоном. За звітний час Роберт Горват працював і в напрямку покращення залізничного сполучення Закарпаття з регіонами та країнами Європи. Так, у минулому році запустили нічний експрес Ужгород-Дніпро-Запоріжжя, розпочав регулярні поїздки потяг Мукачево-Будапешт, у планах пряме сполучення між Ужгородом і словацьким містом Кошиця та столицею Чехії Прагою. Знову боротьба з Закарпатгазом, який знову почав людей заставляти оплачувати лічильники і так далі. Ну, ця боротьба, я думаю, вічна, вона буде продовжуватися. Я буду відстоювати інтереси там закарпатців, ужгородців. Звільнення стипендій від сплати ПДФО, а це 18% від виплати, вирішення екологічних проблем, підтримка медичних закладів та про багато інших напрямів роботи йшлося на зустрічі Роберта Горвата із закарпатцями. Народний обранець запевнив, і надалі буде лобіювати інтереси краян. Якщо не буде закарпатський депутат займатися лобіюванням для Закарпаття, то буде львівський депутат займатися лобіюванням для Львова чи Івано-Франківська для Івано-Франківська. Тому лобіювання – це дуже важливо. Після конструктивного діалогу народний депутат провів індивідуальний прийом громадян.